Значить, метою нашого підприємства було виготовлення кераміки. З часом ми перейшли на виготовлення кахелю пічного, камінного. Що нас цікавило? Нас цікавило здешевити домашнє тепло, принести в жиле приміщення радість, тепло, красоту. І це нас підтримувало, стимулювало до збільшення видів кафелю, збільшення моделей, збільшення видів кольорів, що з часом дало свій результат. Кафель я не буду хвалитися, є не з гірших, може навіть із кращих. Краще оцінять наші споживачі, наше виробництво, нашу роботу, нашу працю. Але ми дуже раді, що ми могли піднести жителям нашого району, області, сусіднім областям таку доброякісну продукцію, як кирпичний кафель виробництва фірми «Теракота».